Цю фотографію зробили рік тому. На ній молода мама Юлія Глазунова зі своїм синочком. Вони щасливі разом. Та більше дворічний Микитка свою матусю ніколи не побачить. 18 вересня минулого року її задушили просто у центрі Нікополя. 18 вересня приблизно о 6:30 до чергової частини Нікопольського відділу поліції надійшло повідомлення, що на території школи номер 4 виявлено труп молодої жінки. Сотрудники Никопольской полиции рассказали мне, что тело нашел сторож школы. Он в это утро делал обход. Я разыскала этого человека. Здравствуйте, скажите, пожалуйста, а где вы нашли тело? Вот так она лежала ногами туда. Ему скоро уже было бесполезно вызывать. Я вызвал милицию. А она была раздета или одета? Одета было все нормально. Ну, а шея только синяя была в сапог. Ну, видно, что задушена. Позвонили работники полиции, они сказали, вашу дочь нашли в школе задушенной. У вечер перед трагедією Юля попрощалася зі своїм громадянським чоловіком і сказала, що піде ночувати до мами, бо там гостював маленький Микита. Однак до рідних Юля так і не дійшла. Странно, молоду жінку нашли мертвой в том месте, которое совсем не по дороге к дому ее родителей. Более того, как она оказалась возле школы и почему? Для Виктории, мамы Юлии, звістка про смерть доньки была как грім серед ясного неба. Я не кричала, паники у меня не было, но кума сказала, говорит, я слышала просто вой. Я потом просто все время лежала. Мама моя умерла полгода назад. За півроку жінка втратила двох найдорожчих людей – маму і донечку, з якою вони були майже найкращими подругами. Я її родила в 16 років. Мама предлагала різні варіанти. Але у Вікторії і думки не було позбутися дитини. Народила і допомоги ні у кого не просила. Я настаювала – ні, я сама, я… Тяжело було, це був 96-й рік, це були ті часи, коли не було денег. Донечка росла в любові і пишалася, що в неї така вродлива молода мама. Я, мабуть, ще не розумію. Не доходить. Тільки той чоловік, який пережив подобне, мабуть, може зрозуміти мене. Ну як її не вистачає? Дуже тяжко. Юлія, як і колись її мама, теж рано вийшла заміж. За хлопця, в якого була закохана ще зі школи. Однак, коли завагітніла, він умовляв зробити аборт. Юлія відмовилася, народила сина. Чоловік пішов із сім'ї. І вона так самостоятельно жила сама. Ми практично без моєї допомоги. Вона якось так взялась, мамою одразу стала. Тепер дворічний Микитка живе з Вікторією та її чоловіком Кирилом. Такими молодими, що язик не повертається назвати їх бабусею і дідусем. Але ніхто і ніколи не замінить хлопчику турботливої ніжної матусі, життя якої обірвав безжальний убивця. Не должен такой человек вообще жить, радоваться солнышку, когда моє солнышко уже йому не радується. То і за що так жорстоко розправився з вродливою жінкою, молодою мамою? Согласно експертизі, Юлю Глазунову убили в 12:30 ночі. Ніяких слідів сексуального насилля на тілі молодої жінки не обнаружено. Мені непонятно, каков же був мотив убійства. Правоохоронці розслідують цю справу майже півроку. Але за вбивство Юлії Глазунової досі нікого не покарали. Подробиці слідства тримають у таємниці, навіть від рідних загиблої. Убийцы до сих пор нет, никто ничего об этом не знает. Очень хотел бы, чтобы провели экстрасенсы расследования, чтобы хотя бы кто-то в чем-то помог. И чтобы это закончилось тем, что человек этого накажет. Співробітники поліції також сподіваються на допомогу екстрасенсів. Правоохоронці будуть дуже вдячні за співпрацю. Если бесследно исчез или погиб кто-то из ваших близких, вы не знаете, при каких обстоятельствах это произошло, а полиция разводит руками, если кто-то из ваших родственников попал в тюрьму, а вы уверены, что он не виноват, не молчите.
Обращайтесь в программу «Следствие ведут экстрасенсы». Пишите нам на электронную почту «экстрасенс@укрнет». Сейчас вы видите ее на экране. Мы постараемся вам помочь. За розслідування цього жорстокого вбивства взялися найсильніші експерти нашого проєкту. Двічі переможці та постійні судді битви екстрасенсів Олена Курилова і Хаяла Лекперу. Завдяки їхнім надзвичайним здібностям вже розкрито десятки складних кримінальних справ. Сьогодні ясновидці у Нікополі і саме обговорюють свої перші відчуття щодо вбивства Юлії. Олено, поки я летів з Азербайджану, запитав у своїх джинів, хто убив цю дівчину. Мені прийшла дивна картинка. Рука з мініатюрною черепахою. Слухай, може, це татуїровка? Ні, це схоже на обручку. Обручка з фігуркою черепахи. Кольцо з черепашкою? Странно как-то. І ще джини сказали мені, шукай цифру 5. Як це пов'язано з убивством Юлії, я поки що не знаю. Хаял, я вчера работала с этим фото. Девочки, после этого вижу такой яркий сон. Я вижу двух людей. Девочка типа школьница, ну, лет 15 ей. И с ней взрослый мужчина. Они идут, смеются, разговаривают о чем-то. И в какой-то момент он начинает ее домогаться и вот так хватает руками и душит ее. Це була дівчина з цього фото? Не знаю, я даже не могла пошевелиться с места, чтобы увидеть их лица. Это еще не все. Во сне я слышу голос, голос девочки, молоденькой. Она мертвая. Это голос духа. Она мне говорит, след на них оставляет тот, чьи огненные знаки на мне. Ума не приложу, как это расшифровать. Олено, я запитав у своей священной книги, де шукати убивцу. І книга мені сказала, відповідь у жінки з подвійним серцем, а не у чоловіка з черепом. Странно, у мене мужчина во сні, а тобі говорять знайти жінку. Але що це за жінка? Як вона причетна до вбивства? І де її шукати? Що це? Як це? Неймовірно. Ні з того, ні з сього зі стіни упала картина. Це фото міста, де ми знаходимося? О, смотри, город Нікополь. Олено, це якась підказка. Можливо, це місце, де ховається убивця? Про всяк випадок, я це сфотографую. У мене взагалі вопросів, ну, мільйон. Давай швидко їхати к этим людям. За півгодини автобус екстрасенсів зупиняється біля будинку батьків загиблої. На зустріч із ясновидцями прийшли й інші родичі та подруги Юлії, які не можуть змиритися з її смертю. Добрий день. Мене звати Вікторія, це мій муж Кирил. У нас произошло горе в сім'ї. Мені дуже хотілося б, щоб ви допомогли знайти вбивцю, який це зробив. Для того, щоб його наказали. Я вижу ее, она держит на руках маленького ребенка, и она говорит, мама, котенок теперь с тобой. Китенок или котенок? Китенок. Его Никита. Зовут Никита, но мы его называем в семье Китенок. Олено, моя священна книга говорит, что у Юлии на руках залишилися якісь сліди. Ее кто-то хватал за руки и куда-то тянул. Книга каже, що синці на її руках залишив чоловік, якого вона кохала. Віктор. Віктор? З которим вона жила. Із 27-річним Віктором дівчину познайомили спільні друзі. Зав'язалися стосунки і закохані стали жити разом. Юлія тішилася, що нарешті у її синочка з'явився батько. У них був конфлікт. Скандал. Це було за 2 дні до вбивства. Під час сварки він намагався вдарити Юлю. Хапав за руки, звідти й синці. Да, і він її хватав, вона мені показувала. Накануні смерті вечором вона мені показувала. Виходить, незадовго до смерті Юлії чоловік піднімав на неї руку. Юля говорить, він останній, хто бачив мене перед смертю. А де Віктор зараз? Віктор не виходить ні з ким зараз ні на зв'язок, ні на контакт, тому що у нього вроді як нові отношення. 2 тижні пройшло. Ага, і одразу ті нові отношення, велике щастя і любов. Я був здивований, що Віктор не прийшов на зустрічі з нами. Невже чоловіка взагалі не цікавить, хто вбив його кохану?
Я зараз бачу, як дівчина лежить на землі, мертва. А цей чоловік, Віктор, він просто йде в інший бік. Я хочу побачити його, щоб дізнатися, чи причетний він до смерті вашої доньки. Давайте підемо там, де він живе. Екстрасенси з батьками загиблої йдуть до будинку, де Юля жила з Віктором. Хаяла Лекперов раптом зупиняється. Я відчуваю, що біля цього під'їзду стояв убивця. Дуже чітко відчуваю. Пойдемо. Жах. Невже дівчину і справді задушив її коханий чоловік? Адже його квартира саме в цьому під'їзді. Віктор. Там нікого немає. Я бачу, квартира порожня. Давно бачили Віктора? Вчора, може. Ночь напила музику. Він живе один або хто-то? Ну, взагалі один, але приходить дівчина. Недолго парень горевал. Еще 40 дней нет после смерти его гражданской жены, а он уже с новой пассией. А может, другая у него появилась гораздо раньше, и Юля закатывала ему истерики. Тем более он уже пытался избить ее. Мог психануть и придушить. Экстрасенсы телефонуют Виктору. Однако он не отвечает. Он не берет. Ему кто-то позвонил, сказал, что мы приехали. Я тоже не смогла связаться с Виктором. Для меня это очень подозрительно. Если человек невиновен, зачем ему избегать общения с нами и скрываться? Аби отримати бодай якусь інформацію про чоловіка Юлії, екстрасенси налаштовуються на енергетику його помешкання. Я вижу этого Виктора, вот картинка перед глазами. Високий, високий лоб, вот так зачесаний назад, волос. Да, також. Але з цієї квартири енергетика убивці не йде. Он, ну, он, чесно сказати, гуляв по всім фронтам. А вона спрашивала, як же так, я же з тобою. Не твоє собаче діло, ну, в общем, якісь такі розборки, зміна. Я бачу у момент смерті Юлії, її чоловік відпочиває десь у ресторані. Неймовірно. Жінку вбивають, а її чоловік у цей час розважається. Саме такі свідчення Віктор дав правоохоронцям. На момент Юліної гибели він знаходився в кафе. Там були чоловік і жінка рядом. Його брат з жіною. Раптом мені прийшло видіння. Я побачив у цього чоловіка, Віктора, на руці череп. І пригадав, що сказала мені вранці священна книга. Відповідь – у жінки з подвійним серцем, а не у чоловіка з черепом. Я поняла, о каком черепі говорив екстрасенс, коли знайшла вот это фото Віктора в соцсетях. Кроме того, я проверила алібі этого мужчины. В тот вечір відеокамери зафіксували вихід Віктора із кафе. В тот момент Юля була уже мертва. До этого Віктор із заведення не виходив. Дух Юлі каже, якби він пішов за мною у той день, я б залишилася живою. Вони були в кафе в місті просто. Вони там поскандалили, і вона пішла одна. Какие-то, знаєте, моральні пощечини, пооскорбляли друг друга, і вона сказала, я пішла к мамі, я собираю вещи. Він чувствує за собою вину. Він ходив її искати. Судя по информации, которая есть у правоохранителей, выйдя из кафе, Виктор позвонил жене, но ее телефон уже не отвечал. Парень пошел искать Юлю. Ось чому я побачив, що Віктор іде в інший бік від мертвої дівчини. Він тієї ночі був поряд із тим місцем, де її вбили. Із-за чувства вини Віктор і не захотів з нами зустрічатися. Ведь не остановив, не побіжав за ней. Нічого не зробив, щоб удержати її. Але якщо чоловік Юлії не причетний до її смерті, хто ж тоді задушив молоду жінку? Де шукати вбивці? Перші підозрення були на Віктора, звісно. Ну от зараз хочеться узнати, хто і як. Вона не пішла к вам. Вона пішла сюди. Вона вийшла із кафе і думає, що я наділа? Пойду все одно сюди. У квартиру, де жила з Віктором. Вона хотіла миритися. Мої джини кажуть мені, що якась молода жінка має важливу інформацію про вашу доньку. Вона знає Юлю, ця жінка молода? Так, знає. Вона щось чула. Какой-то разговор йде з Юлею. Два жінки голоса розмовляють. Возможно, телефон. Жінка не є убийця. А Юля не дійшла до цієї двері. Не дійшла. По дороге она вот идет и что-то говорит, понимаете?
Это внизу, это на улице. Давайте выйдем. Джини кажуть мені, молода жінка, з якою Юлія розмовляла дорогою сюди, чула, що сказав убивця. Вона розмовляла по телефону з Мариною, з подружкою. Мне удалось разыскать Марину, но она отказалась сниматься. Девушка боится, что с ней расправятся так же, как и с Юлей. Но она согласилась поговорить со мной. Что вам Юля говорила по телефону, когда шла из кафе? Она мне говорит: «Марин, за мной кто-то идет». Скорее всего, она уже была под приездом. Я услышала вдалеке мужской голос. Открывай. Она ответила: «Если вам сюда, то я вам открою». И у меня, ну, разряжается полностью телефон. И я начинаю от сестры перезванивать. Да, у нее уже обнаглила звездку. А его голос не показался вам знакомым? А нет. Також чому Хаяла Лекперов відчув енергетику вбивці, щойно підійшов до під'їзду Віктора. Идет такая резкая картинка, ночь, и он ей что-то говорит. Он пытается ее толкнуть в подъезд. А здесь код, здесь закрыто. Нет, ключ от домофона. Можливо, якби у подруги не розрядився телефон, і Юлія продовжувала розмову, вона б залишилася живою. Скорее всего, убийца хотел зайти в подъезд Юли и там напасть на нее. Но, похоже, решил, что это не самое подходящее место для того, что он задумал. На шум могут выйти соседи. Я бачу, він обіймає її. Они знакомы? Ні, вона не знає його. У нього був ніж. Нож? Она убита не ножом. Він обійняв її ззаду і погрожував ножем. Смотри. Вот так. Раз. И вот тут он ножичек держит. Слышишь меня? Аж больно. Когда Алена меня обняла и показала, как был приставлен нож, мне стало очень больно, вот где она поднесла руку. Очень больно. Вот здесь нож и пошли. И вот так мы пошли, понимаешь? Вот так вот пошли. Куда повел, вы чувствуете? Я бачу, він повів її у той бік. Дівчина боїться, я відчуваю її страх. Вони йдуть вот так, вот так, вот. Вот, понимаете? Він їй щось говорить. Він шепоче їй: кричатимеш, приріжу. Відчуття екстрасенсів ведуть їх до школи, на місце, де Юлію знайшли задушеною. Як вони вдвоєм могли сюди пройти? Елементарно. Смотри, смотри, вот так. Видишь как? Ну, на худечі, конечно. Я відчуваю це тут. Вот здесь нашли моего ребенка. Я хочу зараз зв'язатися з духом вашої доньки. Она говорит: не тяни меня никуда, не надо, я тебе все отдам. Она ему дает как конверт. Это, сейчас, подожди, такого красный. Кошелек красного цвета, да, клатч. Она ему отдает это, возьми, возьми. У нее не было в ушах сережек, когда ее нашли. Аккуратно вынят, да? Мобильний уже видран у неї із кармана. Мобільний при ній не знайден. Де саме речі вбитої, невідомо. Їх досі не знайшли. Але якщо злочинець хотів лише пограбувати жінку, навіщо він її убив? В поліції я узнала, що в кошельці у Юлії було менше 100 гривень. Старий кнопочний телефон. Сережки теж більше, ніж скромні. В принципі, нажива невелика. Хоча в наше время і за палку колбаси вбивають. Її дух прийшов. Ваша донька тут. Вона каже: «Мамо, мене вбили не через це. То було не пограбування. Убивця хотів заплутати сліди». Імітація ограблення. Я запитую, як виглядав той чоловік? Ти бачила його? Вона каже: «Ні, він весь час був позаду. Він душив мене». Чим-то або... Не руками. Вона мені показує якусь річ із тканини. Скручену. Він приніс її з собою. На фотографії, да, була ж десь приблизно такою на всю шию ширина. Та якщо злочинець приніс удавку з собою, виходить, планував убивство. Смотри, Хаял, смотри, як я вижу. Он делает вот так, ну, тряпкой какой-то. И она обмякает, падает на колени вот так. Я бачу, як убивця наступає на горло вашій доньці ногою. Черевиком чорного кольору. Сразу матерії задушив, а потім ще й ногою. Саме так. Мамі Юлії не сила таке чути. Це просто жах. Дух Юлі зараз каже: я до останнього не вірила, що він уб'є мене. Вона думала, що це буде насилие. Или ограбление.
Я не понимаю, зачем нужно было убивать женщину? Ради того, чтобы она не опознала убийцу. Ну, во-первых, там было темно. Это место практически не освещается. Во-вторых, убийца был всегда сзади жертвы. И Юля физически не могла видеть его лица. Это, кстати, почувствовали экстрасенсы. К такому же выводу пришли криминалисты. Запах, воняют, руки воняют. Рыба? Нет, не рыба. Знаешь, вот запах макухи? Вот семечка. Семечки, семечки, руки. Вот такое впечатление, как будто бы, как жирные. Я відчуваю запах олії, на якій готують їжу. Подождите, она что-то хочет мне сказать. Юля. Куди ведуть Олену Курилову її відчуття? Біля школи зібралося багато людей. Вони прийшли дізнатися, що за душогуб скоїв жахливе вбивство в їхньому місті. Юля. Юля. Боже мой. Еще Юля. Мертвая, она дух. Как это может быть? Я была поражена. Я думала, меня зовет дух девушки, смерть, которую мы приехали расследовать. Но увидела другую, тоже мертвую. И ее тоже звали Юля. Мне идет какая-то Юля. Послушайте, есть еще один труп. Есть девочка, которая убита, которая удушена. Она постарше. До ясновидиці підходить якась жінка. Хто вона і чому плаче? Це твоя дочка. Це була моя дочка. Чорненька така. Чорненька. Та ж сама смерть. Задушена. Ще одна вбита жінка. Це просто жах. Її мама прийшла сюди, щойно дізналася, що екстрасенси розслідують убивство Юлії Глазунової. Я выяснила, что жительницу Никополя Юлию Каракушу нашли задушенной рано утром 9 октября в городском сквере, ровно через 3 недели после первого убийства. Свидетелей преступления, как и в первом случае, не было. Она говорит, иди ко мне, иди, там дом есть, там кусты, возможно, лавка. Лавка. А говорит, меня сюда как спать положили. Да, он ее еще уложил на лавочку. Только коленочки были грязные. А потому что душил сзади, она так раз на колени, и все. Как вас зовут? Инна. Я увидела ее дочь. Юля, еще одна Юля. Удушена. Неймовірно, жертви виявилися тесками. Що це? Випадковий збіг? Чи вбивця одна і та сама людина? І він чомусь душить саме молодих жінок на ім'я Юлія. Нам нужно было на место смерти 2 Юли. Я чувствовала, что там мы узнаем что-то важное, что поможет нашему расследованию. Отведите нас на это место. Пойдемте все. Пойдемте. Сквер, де задушили Юлю Каракушу, зовсім недалеко від місця першого вбивства. Цією дорогою дівчина ходила частенько з дому на зупинку автобуса. Тут її знайшли мертву. Это здесь, да? У родных Юлии я узнала, что она работала в Днепре на фирме, которая занимается изготовлением пластиковых окон. Ехать туда из Никополя больше 100 километров. Поэтому девушка всегда выходила затемно на первый утренний автобус. Коли того ранку Інна прощалася з донькою, жінка і подумати не могла, що бачить її живою востаннє. Говорю, давайте я приведу. Вона не на обом'я сама ложись спати. До зупинки було якихось 200 метрів, але Юлія до неї так і не дійшла. Она лежит на этой лавке. Юлечка, Юлечка. Она на спине лежит. Да. А чем ее укрыли? Темно-синее банное большое полотенце. Дівчина їхала у Дніпро на кілька днів. Взяла з собою дорожню сумку. Звідти убивця і взяв рушник, аби накрити свою жертву. Она говорит, мамуля, а ты меня не узнала сразу? Я... Я ведь думала, это бомж какой-то лежит. Я прошла мимо. Через 1.5 години мама Юлії пішла на ринок, проходила цим сквером і побачила швидку. Я говорю, умер кто-то, да, скорая не забирает. Они мне говорят, нет, там девушки, черные волосы. Я больше ничего не слушала. Я побежала, а потом, как увидела, это моя Юля. И прижала к себе, у меня губки синенькие. Ой. Вот еще одна деталь, которая характеризует убийцу.
Он бережно положил девушку на лавочку, подложил под голову ей сумку. Естественно, прохожие не обратят внимания на пьяную спящую барышню. Он очень расчетливый. И пока на нее кто-то посмотрит, он уже будет очень далеко. Я бачу зараз цифру 5. Це час, коли її життя обірвалося. Да. Известно, что Юлю убили около 5 утра. Из вещей, которые пропали у Юли, телефон, кошелек и ботинки. Дивний набір украдених речей. Навіщо убивці знадобилися жіночі черевики? Если бесследно исчез или погиб кто-то из ваших близких, вы не знаете, при каких обстоятельствах это произошло, а полиция разводит руками, если кто-то из ваших родственников попал в тюрьму, а вы уверены, что он не виноват, не молчите. Обращайтесь в программу «Следствие ведут экстрасенсы». Пишите нам на электронную почту «экстрасенс@укрнет». Сейчас вы видите ее на экране. Мы постараемся вам помочь. Это была моя дочка. Черненькая такая, черненькая. А ее звали тоже Юля. Та же самая смерть. Ну, задушенная. Жертвы виявилися тесками. Що це? Збіг чи вбивця одна і та сама людина? І він чомусь душить саме молодих жінок на ім'я Юлія. Юлю Каракушу нашли задушенной рано утром 9 октября в городском сквере. Ровно через 3 недели после первого убийства. Він ззаду накинув на неї зашморг, і знову я бачу якусь скручену тканину. Як будто би простень скрутити, ось така толстенна була. Зараз, вона щось говорить, подождите. Юлька скоро родиться. Ти ждеш Юльку? Дівчинка в нього буде, да, через 2 місяці. Серце грається дивитися на вбитих горем жінок. Настя – молодша сестра загиблої. Вона планувала назвати свою майбутню доньку на честь Юлі. У старшої сестри з особистим життям так і не склалося. Своїх дітей не було, тож вона дуже чекала на народження племінниці. Мої джини кажуть, що на горлі вашої доньки теж був слід від ноги. Ділять ось так, по горлу. Так, на шиї, як будто б наступило, ну, як туфльом. Неймовірно. То на шиї цієї дівчини теж слід від чоловічого черевика. По своїм каналам не удалось узнати, що у обеих дівушок були на шиї відпечатки від мужської обуви. Мені знову зараз іде запах олії, соняшникової олії. Це один і той же чоловік. Я відчуваю ту саму енергетику агресії і ненависті, що й на місці убивства першої дівчини. Одна і та ж рука. Такий же захват ззаді. Такое же раз, раз, все. Понимаешь? Вот такие действия. Ці два злочини надто схожі. Я відчував, що убивця один і той самий чоловік. Запах олії. Я все думав, де людина могла ним так просякнути? Почерк дійсно похож. Обе жінки були молоді. Обе убиті ззаді. Обе задушені. Преступлення були совершені і в першому, і во второму случаї. В ніч з суботи на воскресенье. И одна общая деталь – след ботинка на горле у обеих. Я чувствовала, что есть какая-то общая причина, почему он убивает молодых женщин. Но какая? Как нам найти убийцу? Ведь погибшие не видели его лица. Где искать ответ? Зараз мои джины кажут, подсказка была на стене. Я загадал. Вранці, коли ми з Оленою готувалися до розслідування, зі стіни в готелі упала фотографія вашого міста. Що це? Я перезняв це фото на свій телефон. Ви покажете місто. Ви повинні зрозуміти, що це за місто? Там зображено якусь вежу. Хаял, покажи, може бути, узнають. Виявилося, це було фото Нікопольської телевежі. Екстрасенси з рідними загиблих вирушають туди. Невже ця підказка і справді приведе їх до вбивці? А ось і телевежа. Я відчуваю, убивця неодноразово проходив тут. Мені зараз знову йде цифра 5. Мої джини сказали мені, шукай цифру 5. 5? Може, це номер вдома? Я думаю, нам туди. Я відчуваю негативну енергетику звідти. У пошуках душогуба за нашою знімальною групою йде чи не півміста. 5. Вот он, 5-й номер.
Із будинку номер 5, біля якого зупинилися екстрасенси, виходить жінка. То вона і є вбивця. Здрасте. Але ж ясновидці весь час відчували чоловіка. Невже вони помилилися? Ми експерти, слідство ведуть екстрасенси. Марія, Маш, тебе ми шукали чи ні, ми не поймемо. Ми з Оленою налаштовувалися на людину, причетну до вбивств двох жінок у вашому місті. Відчуття привели нас до вашого будинку. Дівчинка буде. Хай щаслива буде. Ця жінка ще й вагітна. Який стосунок вона може мати до жорстоких убивств? От двойне серце, от Хаял. То, що Хаял говорив, будемо шукати жінку, у якої в ній два серця. А я одразу не зрозуміла. Шукай відповідь у жінки з подвійним серцем. По логіці речей, беременна Маша вряд ли могла душити жінку. Но ощущення чомусь привели нас к її дому. Значить, вона має до цього якесь відношення. Маша, скажи, пожалуйста, дівчинку вбили. А що ти робила в це время? Ти лично. Я лично? Так. Дома. Ти дома була? Угу. На вашій руці немає обручки, але ви заміжня. І під час освідчення вам на палець наділи якусь дивну обручку. Хаял говорив, в руках черепашка. Це твоя рука була. Я запитав у своїх джинів, хто убив цю дівчину. Мені прийшла дивна картинка. Обручка з фігуркою черепахи. Брілок? Черепашка-брілок з колечком. А хто тобі дарив цю черепашку? Муж? Стоїть на колені і говорить, будь моєю жіною, і одягає мені на пальчик. Брілок із черепахою належав чоловікові Марії. Невже вбивця він? Мужа позови. Муж сидить. За що його затримали? Він підозрюється у вбивстві? Попытка знасилування. Попытка насилля. Як його ім'я твоєго мужа? Вадим. В поліції я узнала, що муж Марії, 28-літній Вадим, був задержан в октябрі прошлого року. А в чому підозрюється цей чоловік? Нікопольським відділом поліції відносно цієї особи розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на зґвалтування неповнолітньої особи. Дивно, екстрасенси прийшли сюди, відчувши енергетику вбивці. Знайшли вагітну жінку, чоловік якої затриманий за спробу зґвалтування. Невже ясновидці помилилися? Більше того, Марія впевнена, її чоловік не винен. Ми не віримо, що Вадим мог совершити преступлення по поводу попитки знасилування. А ви вірите? Ні. Вона вішалась на нього. Да. Вона сама в нього влюбилась. Як її звуть? Карина. Карина – 15-річна дівчинка, яка висунула звинувачення проти чоловіка Марії. З'ясувалося, жінка її знає, бо разом із чоловіком та друзями улітку минулого року рятувала дівчину від гвалтівників. Ми відпочивали на дамбі, смотрим, як дівчинку волокуть якісь парні в неізвісному направлінні. Ми почали одразу кричати, зараз визовемо міліцію. Вони одразу розбіжалися в різні сторони. Ми давай її водою відкачувати, відпаювати, спрашувати, хто вона, откуда, де живе. І відвезли її додому. Ви врятували її. Після цього вона почала названювати вашому мужу. Вадим Карині дуже сильно подобався, тому що він у мене. Хороший, видний парень, такий симпатичний, голубые глазки. І, почала к нему там приставати. Однак Карина в поліції розповіла зовсім інше. То, що він сходу її заламав, повалив на диван, почав її домагатися. Карина Вадима напугала електрошокером, і вона успіла вбіжати від нього. І тут я поняла, кого я видела в своєму сні. Дівчинка, років 15 їй. И с ней взрослый мужчина. И в какой-то момент он начинает домогаться, душит ее, душит. Это были Вадим и Карина. И я чувствовала, что это как-то связано с убийством наших двух Юль. Ваш человек час від часу бывал агрессивным? Нет, мягкий. Любящий, заботливый муж и отец. Вот у меня первая дочь 8 лет. Не его родная, все равно он считал ее родной. Я хочу попросить помощи, щоб ви пролили світ на цю всю історію. Ну, чому так?
Почему его обвиняют, если он это не делал? Ты это хочешь сказать? Я зараз бачу вашого чоловіка у клітці, але це видіння з минулого. І це пов'язано з якоюсь іншою дівчинкою. Він раніше був засуджений за вбивство. Оце так поворот. Виявляється, Вадим вже позбавив когось життя. То, можливо, саме тому екстрасенси відчули тут енергетику вбивці. А до смерти молодих жінок у центрі міста чоловік непричетний. Іде картинка. Какое-то убийство. Давнє-давнє. Типа, возраст, як однокласники. Он молодой. Я дала запрос в архів і вияснила. В 2007 году Вадим был осужден на 13 лет за убийство с особой жестокостью несовершеннолетней девушки. Она была изнасилована и задушена. 10 років тому Марія і Вадим відпочивали в компанії своїх однолітків. Серед них була і 15-річна Надія. Вона в той вечір почала лізти к нему цілуватися, обніматися. А я це побачила, ми з ним поссорилися. А утром потім знайшли труп цієї дівчинки. Я побачив, як він убив ту дівчинку. Вона загравала з ним, а потім відмовила. І тоді Вадим просто озвірів. Була ізнасилована не просто, як би, ну, мужчиною, ну, ще й посторонніми предметами. Вона була вся синя, фіолетова, ну, ізбита, дуже вона була. Жах. Це ж яким нелюдом треба бути, аби так жорстоко познущатися з бідолашної дівчини? І чому вагітна дружина Вадима так спокійно про це говорить? Я уверена в тому, що це не він совершав, а клеветали просто із-за, ну, того, що у нього не було алібі. З'ясувалося, Марія з Вадимом зустрічалися з юності. Потім чоловіка посадили у тюрму, і пара довго не бачилася. 3 роки тому Марія наважилася навідати Вадима. Кохання спалахнуло знову. Я коли його побачила, ну, все, у мене все обомлело, серце в п'ятки ушло, ну, любов вспыхнула, огонек вот этот вспыхнул. Он мне предложил, ну, давай распишемся. Жінка вийшла заміж просто у в'язниці. Саме тому обручкою був брелок із черепахою. Вадим отсидел без малого 10 лет. В прошлом апреле был освобожден условно-досрочно. Правоохранители посчитали, что своим добросовестным поведением он заслужил амнистию. Но прошло всего полгода, и мужчина снова за решеткой. Є щось у вашому чоловікові, що змушує його скоювати насильство. Я це відчуваю. У нього в крові є щось маніакальне, а ви заперечуєте. Зв'язаний ли этот Вадим как-то с убийствами наших девочек? Не мог. Потому что человек такой, понимаете, он... Это не то, что душа человека. Он никогда слова плохого не сказал. Когда, ну, стало известно о том, что совершаются нападения на девушек, он... Вадим, ну, дочку в школу провожает, со школы встречает. У нас еще соседские девочки, он и их тоже собирал по дороге. Пошлите, я вас тоже доведу до школы. Ну, слушайте, ну, 10 лет назад он же убил. Там, на трупе, были ожоги? Были. На ней было очень много ожогов от сигарет. Теперь я поняла, что означали слова девочки из моего сна. Она говорит, след на них оставляет тот, чьи огненные знаки на мне. Следы ноги на шее у задушенных женщин оставил тот же человек, который сделал ожоги на той, первой его жертве. А ці дві ночі, коли вбили жінок, ваш чоловік де провів? Перший він був вдома, а другий він був у мами в селі. Сусіди Марії, які чули, що жінка казала екстрасенсам, сумніваються у правдивості її слів. Вона брехуха. Мама брехуха, вона брехуха. Постоянно врут. Так що... Я навіть не удивлюся, якщо вона шукає. Там в районі 12 ночи було вбивство. Це ще можна в суботу домой вернутися. Вадим вполне мог задушить Юлю Глазунову в полперого ночи, а потом ночевать дома под крылышком у жены. А второе было 5 утра. А по поводу второго убийства я просила свидетельницу, мать Вадима.
которая сказала, что сын приехал утром 9 октября. То есть он мог совершить убийство в 5 утра, а через час быть у нее дома за 20 километров от Никополя. Я чувствовала, что между попыткой изнасилования Карины и убийствами наших двух девушек есть определенная связь. Но мне нужно было проверить одну свою догадку. А для этого мне нужна была Карина. Я хочу посмотреть в глаза этой Карине. Врет она или нет? Я знаю, где она живет. Екстрасенси з рідними загиблих жінок їдуть до будинку Карини. З ними дружина і родичі Вадима, які сподіваються, що ясновидці його виправдають. А і тут п'ятерка знову. І вон п'ятерка, смотрите на двері. Так, знову цифра 5. Карина, открой! Это Алена Курилова. Мне два слова тебе сказать надо. Это очень важно. Я зараз бачу, вона була у смертельній небезпеці. Там длинный коридор, в одной из комнат есть люди. Карина, по всей видимости, ушла. Я відчуваю її страх. Того, що відбулося далі, не чекав ніхто. Рідні Карини, які не відчинили дверей екстрасенсам, викликали правоохоронців. У справу втручається оперуповноважений Нікопольської поліції. Зайшли на територію і підняли всіх. Вони вже, зрозуміло, люди теж напугані. І ви знаєте, що вона пережила, ця дівчинка. Те, що ми відчули, може бути корисним для вас. Ми розуміємо, ну, люди, які тут зібрали, непонятно, з якою цілею. Ми тут живемо, в цьому районі. Дивно, невже співробітникам поліції не цікаво, якою інформацією стосовно задушених у їхньому місті жінок володіють екстрасенси? Адже правоохоронці навіть не здогадуються, що, можливо, у них за ґратами сидить не просто ґвалтівник, а серійний вбивця. Натомість вимагають залишити приватну територію, яка охороняється законом. І ми змушені піти. Сьогоднішнє розслідування виявилось дуже важким. Наші видіння і підказки, де шукати убивцю, привели нас сьогодні до вашого будинку, Марія, не випадково. Понимаете, моя хороша, і найпечальне, що та перша жертва зв'язана з цим. В юності Вадим ізнасилував і убив дівчинку. Спустя 10 лет в его жизни появляется эта малолетка Карина. Она ему очень напоминает ту, первую. Точно так же завлекает его и динамит. Это и был спусковой крючок. Карина, вот такая вот вертихвостка, и вот навертела своим хвостом. Навертела хвостом, привела в состояние вот этого вот старого воспоминания. И надо было куда-то этот пар сбросить. Все, точка. Карина дивом залишилася живою. Я побачив, як цей чоловік намагався не тільки гвалтувати, а й душити її. Я розмовляла з цією Кариною в суботу. Міліція. Говорить, раза два він мене хватав за шию. Вот так вона мені сказала. Що міліція, говорить, хорошо, що ти жива осталася. І це ж, мабуть, зараза шла ж від неї. І зустріла мою дочь здесь, в сквері. Але жодну з двох задушених жінок не зґвалтували. І чому з нашими не було попытки вообще никакой? На цих жінок убивця нападав не заради задоволення своїх бажань. Він їх не знав і не мав до них жодних почуттів, окрім помсти. Душив їх під впливом люті. Екстрасенси говорять, що іменно від убийці йшов запах, як маслом підсолнечним, либо макуха. Звідки запах олії? Макуха – это масло бойни. Наработал на масло бойни. А масло, скажите, масло какое подсолнечное? Ну вот это масло били, да? Да. Також чому екстрасенсам ішов цей запах. Після звільнення з в'язниці Вадим працював на заводі з виробництва олії. Ми свою роботу зробили, ми своє видіння висказали. Висновки робіть самі. Вину чоловіка мають довести правоохоронці. Тепер чекаємо просто результатів. Правоохранительные органы, которые да, уже докажут нам это или не докажут. Спасибо вам большое. Михаил, большое спасибо. Спасибо большое. Спасибо. За всю жизнь. Юлька, не называй, слышишь? Женька, пусть. Вы знаете, я очень благодарна и каналу СТБ, и вам, ребята, и экстрасенсам,
Вы такую работу сделали большую. Пусть дальше вы и ваша программа, ваши экстрасенсы помогают людям, делают все для того, чтобы найти тех подонков, которые совершают убийство. После расследования экстрасенсам мне удалось выяснить, что правоохранители провели ряд экспертиз. Экспертиза ДНК показала, что Юлию Глазунову и Юлию Каракушу действительно задушил Вадим. Этому гражданину К были предъявлены подозры, что касается двух убийств. По первому убийству, которое в отношении гражданки Глазунова, и по второму касается гражданки Каракуша. На сегодняшний день, значит, изъяты у нас по второму убийству вещественные доказательства, это мобильный телефон. Значит, а что касается первого убийства, есть практически результаты экспертизы, есть клетки, которые подтверждают, что именно этот гражданин К был не на совершении вот этого преступления. Значит, он вину свою признал полностью, все.